Ось так на бойовому рубежі вивчають ази вогневої підготовки майбутні офіцери запасу. Вже у запас, а ще не тримали в руках зброї? Та ці хлопці чи не вперше нюхають порох. Вони студенти, а заняття на військовому стрільбищі відбуваються у рамках місячного навчального збору. Говорячи мовою цивільною, віднедавна, згідно відповідного наказу Міністерства оборони України, студенти вишів, що мають факультети військової підготовки, проходитимуть навчальні збори у справжніх військових частинах. Так, одна з груп потрапила до 307-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби, який дислокується у Бердичеві. Підйом о 6-й, відбій о 22-й, 8 годин на заняття, ще кілька на особисті потреби. Вивчення техніки, тактика, устави, фізична, стройова та вогнева підготовка. Все це та багато іншого протягом місяця мають увібрати в себе юнаки. Процес навчання проходить досить цікаво, адже і новоявлені курсанти, і кадрові офіцери вперше приміряють на себе ролі. Юнаки військових, військові педагогів. Із керівництва зборів були відібрані найбільш досвідчені та підготовлені офіцери батальйону, які спроможні навчити їм, показати життя та побут частинами та навчити їх поняття армія, армійський бит. На цьому було зосередження основна увага, тому що за місяць неспроможне дати фахову підготовку. А то, що касається загальних дисциплін військових, це ми в змозі зробити. Нинішні офіцери демонструють майбутнім техніку, яка знаходиться на озброєнні батальйону. Одне з головних її завдань – виявлення та заглушення радіозв'язку. Колісні та гусеничні станції радіоперешкод, що працюють на коротких та ультракоротких хвилях. Автоматизований пункт управління, з якого можна керувати такими станціями кількістю від 3 до 25. Військовим є що показати. Після занять старший групи Іван Цукач виводить усіх на плац. Хіба ж то ти є справжній офіцер, якщо не відчув усіх принад стройової. До того, як потрапити на курси, говорить Іван, він не раз замислювався над тим, що значить керувати солдатами. Задумався над тим, чим вони займаються, яку відповідальність несуть на своїй службі, яка на них лягає відповідальність. Прийшовши вже на навчальний збір, побачивши все своїми очима, я зрозумів, що це робота відповідальна, яка вимагає певних рис характеру, певного досвіду. Одразу все не виходить, не вдається. У програмі місячного перебування у батальйоні радіоелектронної боротьби немає дрібниць. Тут важливо все, кажуть офіцери. Та, звісно, найвідповідальнішим етапом навчального курсу є проходження курсантами вогневої підготовки. Юнаки все ж таки люди цивільні, а стріляють тут по-справжньому. Тому, окрім того, що курсанти напередодні вправлялися у теорії, перед тим, як вийти на вогневий рубіж та зайняти вихідну позицію, керівники навчальних точок проводять ще кілька вправ. Після розбирання-збирання автомату хлопці прямують на майданчик підготовки до бою. Бігом марш, позиція для стрільби лежачі, огляд зброї, постріл. Ну, власне, поки що клацання замість пострілу. Підготовку пройшли та виходити на рубіж зарано. Офіцер частини ознайомлює курсантів з інформацією, необхідною для вдалого і безпечного для життя виконання вправ. Серед іншого він розповідає про організацію проведення стрільби, оголошує вимоги безпеки та порядок виконання вправ, дає поради, як досягти якомога кращого результату. Ну, здається, тепер можна і на рубіж. Ще кілька інструкцій про запобіжник та про те, куди має дивитися автомат, і курсанти займають вихідну позицію. Лежачи, стоячи, з коліна стріляли вони по мішенях. Відстань чи маленька – від 150 до 300 метрів. Та декому вдавалося і навіть не раз вцілити в умовного ворога. Враження від перебування в батальйоні найрізноманітніші, зізнаються курсанти. Вони твердо знали, скільки тут перебуватимуть, здогадувалися, що на них чекає. Та що саме доведеться пройти, не уявляли. Мені здавалося, що кожен день буде тягнутися як вічність. Але насправді вже сьогодні 15 число, 15 днів вже позаду. Можу сказати від себе, від всіх, з ким я розмовляв у навчальній роті, що дні проходять досить швидко, цікаво. Займаємося різними цікавими справами, вивчаємо техніку, засоби РЕП. От сьогодні на мішенному полі, на полігоні стріляємо з автомата К-74, пістолета ПМ. Всі задоволені, але
можу сказати, що всі дуже сумують за домом і з нетерпінням чекають 25 липня, дня прийняття військової присяги. Через 15 днів на цих юнаків чекає прийняття військової присяги, здача державного іспиту та присвоєння звання молодшого лейтенанту запасу. У батальйоні кажуть, що підготовкою курсантів задоволені і не приховують, що чекають на них вже в якості колег у стінах своєї військової частини. Можна сказати, що курсанти показали непогану теоретичну підготовку, мають гарне прагнення до вивчення військової справи. І я думаю, що з них получаться непогані офіцери з запаса. А деякі з них, я думаю, що стануть в майбутньому і кадровими військовими, будуть захищати свою вітчизну. Бажаю, щоб вони прийшли до лав Збройних сил України, тому що вища освіта, розумні, грамотні, без напруги навчаються. Оце порозуміння між нами та ними.